Для сьомого класу це урок алгебри. і Марченко Олена Геннадіївна зараз розкаже, яку тему ми почуємо. Пані Олено, вам слово. Доброго дня. Сьогодні ми з вами розберемо, як розв'язувати системи лінійних рівнянь методом додавання. Метод додавання. Якщо одне рівняння системи замінити на рівняння, отримане шляхом додавання лівих і правих частин окремо. То отримана система буде мати такі ж розв'язки, що й початкова. Саме це ми розберемо з вами на прикладах. Будемо розв'язувати декілька систем і е, зрозуміємо, як розв'язувати такі системи методом додавання. І так, давайте подивимось на перший приклад. У нас є система, і ми можемо побачити у цій системі, що є е, е, Y в першому і мінус у другому, е, другому рівнянні. Е, ми бачимо, що коефіцієнти в них, в них однакові 1 і мінус 1, але вони з різними знаками. Додаємо е, ці е, рівняння 1 з 1, додаємо ліву частину окремо і праву частину. Х додати х буде 2х, y-0 y, -Y 0Y, ми не пишемо, дорівнює 7 додати 9 буде 16. Тому х дорівнює 2. Ми знайшли з вами перше невідому х. Тепер підставимо у будь-яке рівняння системи і знайдемо ігре. Я підставляю у перше. 2 додати y дорівнює 7. Переносимо в праву частину 2, змінюючи знак і дорівнює 7 мінус 2. І дорівнює 5. Таким чином, ми з вами отримали відповідь. 2, 5. Це найпростіша система, ми з вами зрозуміли, як її розв'язати. Зараз ми ще подивимось на цю саму систему, але розв'яжемо трішечки інакше. Знов та сама система, і ми бачимо, подивимось на ікси. Ікси у нас з однаковим коефіцієнтом і з однаковим знаком. Тому ми будемо не додавати, а віднімати. Віднімаємо від першого рівняння друге рівняння. Ікс відняти ікс. 0 ікс не пишемо х відняти мінус у буде додавання, тобто 2y дорівнює. І 7 відняти 2 буде 7 відняти о, 7, вибачаю, 7 відняти 9 буде мінус 2. Y дорівнює мінус 1. Підставляємо у будь-яку систему і отримуємо х мінус 1 до. Дорівнює 7. Х дорівнює 8. І отримали відповідь 8 мінус 1. Подивимось на наступну систему. 3х плюс 5 і дорівнює 1. 4х мінус 5і дорівнює мінус 22. Подивимось на перше і друге рівняння. Ми бачимо, що в нас є. Однакові коефіцієнти біля ігри, але вони з різними знаками. Додаємо ці системи і бачимо 3х плюс 4х 7х. 5 у мінус 5. 0. Дорівнює 1 мінус 22, 7х дорівнює мінус 21. Х дорівнює мінус 3. Дивимось далі. Треба поставити х у будь-яке рівняння. 3 помножити на мінус 3, плюс 5 у дорівнює 1. 3 помножити на мінус 3 буде мінус 9 плюс 5 у дорівнює 1. 5 Y дорівнює 1 плюс 9. Таким чином ми знаходимо з вами Y. Y дорівнює. 1 плюс 9 10, 10 поділити на 5 буде 2. Підставляємо у рівняння, знаходимо х. 3х плюс 5 помножити на 2 дорівнює 1. 3х дорівнює. 3х плюс 10 дорівнює 1. 3х дорівнює 1 мінус 10. Тобто х дорівнює 3. Ой, вибачаюсь, вибачаюся, я не на те написала. Я не на те написала, вибачаюсь. Десь я щось не на те написала все все, вибачаюсь, я по второму, по второму кругу пішла. Тому відповідь у нас ми отримали мінус 3, 2. Наступна система. Ми бачимо знову систему лінійних рівнянь, у якій у нас є однакові 3 і 3 y. Ми можемо відняти від першого рівняння віднімемо друге рівняння. 2х відняти 4х буде. Мінус 2х, 3, мінус 3, 0 y і дорівнює мінус 1 мінус 1. Мінус 2х дорівнює мінус 2. Х дорівнює мінус 2 поділити на мінус 2 буде 1. Підставляємо у рівняння, знаходимо у. 2 помножити на 1 плюс 3 y дорівнює мінус 1. 3 у Переносимо 2 в праву частину, змінюючи знак. Буде мінус 1 мінус 2. 3Y 3 у дорівнює мінус 3. у дорівнює мінус 3 поділити на 3 буде мінус 1. Відповідь 1 мінус 1. Подивимось на наступну систему. У наступній системі ми бачимо, що всі коефіцієнти різні, однакових взагалі нема. Тому ми можемо зробити наступне: ми домножимо перше, перше рівняння у системі на, мінус, на 5. Домножимо на 5. Домножаємо кожний член рівняння першого. Отримуємо. 5х додати 5 у дорівнює 20. А друге рівняння залишаємо без змін 3х мінус 5 дорівнює 20. Тепер ми бачимо, що ми прийшли к тому, що у нас було на попередніх рівня... системах 5 y мінус 5. Тобто додаємо системи і отримуємо 5х плюс 3х 8х. 5 мінус 5 0 і дорівнює 40. 8х дорівнює 40, тобто х дорівнює 5. Підставляємо у будь-яке будь рівняння. Можна у ці рівняння підставляти, але зручніше підставити у саме перше рівняння. І так, отримуємо 5. Плюс і дорівнює 4. y дорівнює 4 мінус 5. І y дорівнює мінус 1. Таким чином отримали відповідь. 5 мінус 1. Наступна система. Коли ми дивимося на наступну систему, ми бачимо, що в цій системі у нас є а, така проблема. Ми бачимо, що коефіцієнтів знов нема однакових і нам треба щось робити. Ми знов шукаємо, на що ми можемо домножити якесь рівняння, щоб зробити однакові коефіцієнти, але з різними знаками, щоб нам було зручно виконати додавання. Ми бачимо, тут у нас є мінус 14, а тут у нас є 7х. Якщо ми домножимо перше рівняння на 2, то ми отримаємо однакові коефіцієнти. Тобто буде 14х плюс 2х дорівнює мінус 3. І друге рівняння залишаємо без змін. Додаємо ці рівняння. 14х мінус 14х, 0х ми не записуємо, 2х плюс 3х. І... Щось я не те написала, вибачаюсь. 4. 4 щось я не те. І на мінус 6. 4 y плюс 3 y буде 7 y дорівнює мінус 6 плюс 20, 14. Рівно. Y дорівнює 2. Підставляємо y равне 2 у будь-яке рівняння. Зручніше підставляти у саме перше рівняння. У нас буде 7 помножити 7х. Плюс 2 помножити на 2 дорівнює мінус 3. 7х дорівнює мінус 3 мінус 4. 7х дорівнює мінус 7. Тобто х дорівнює мінус 1. Ми отримали з вами відповідь: мінус 1, 2». Так, наступна система. Подивимось на цю систему. Ми бачимо, що у цій системі ми не можемо на ціле домножити число так, щоб у нас зрівнялися коефіцієнти. Тому ми зробимо таке, поступимо таким чином. Ми домножимо кожне і перше, і друге рівняння. Ми будемо вирівнювати коефіцієнти по х чи по ігрих. Тут насправді це не дуже важливо. Давайте будемо по іксах вирівнювати. Домножимо перше рівняння на 3, а друге рівняння домножимо на мінус 2. Отримуємо наступну систему. 2 помножити на отримуємо 6х плюс 9y дорівнює 3. Далі, наступне 3х помножити на мінус 2 мінус 6х мінус 10y дорівнює мінус 4. Додаємо, ми побачили, що ми зробили однакові коефіцієнти перед х. Можемо додати ці два рівняння. 6х і додати мінус 6х буде 0х. І додаємо наступне 9х. Мінус 10 у Тобто буде мінус у, дорівнює 3 мінус 4. Буде мінус 1. Тобто у дорівнює 1. Підставляємо будь-яке рівняння наш у і знаходимо х 2х плюс. 3 помножити на мінус 1 дорівнює 1. 2х дорівнює 1 плюс, 4, плюс 3. 2х дорівнює 4. Х дорівнює 2. Таким чином ми з вами знайшли відповідь і на це питання. Тобто розв'язали систему 2. 1. І в нас залишилась ще одна система, вона найскладніша, тому що ця система має дужки. Тобто, спочатку треба щось зробити з цією системою, а потім вже виконувати ті дії, які ми навчили сьогодні. І так, ми бачимо дужки, і тому ці дужки треба розкрити. Розкриваємо дужки, перемножуючи кожне окремо. Отримуємо 5х-10 дорівнює 2y-1. То, так само робимо і з другим рівнянням. 3х -9, плюс 9 дорівнює 12y плюс 36. Спрощуємо. Переносимо всі невідомі в ліву частину, а все відомо переносимо в праву частину. Не забуваємо змінити знаки на протилежні. Тому отримуємо таке перше рівняння 5х мінус 2y дорівнює 10 мінус 1. І друге рівняння 3, 3х мінус 12, дорівнює 36 мінус 9. Підраховуємо значення правих частин і отримуємо таку систему 5х мінус 2 у дорівнює 9. І 3х мінус 12 дорівнює 27. Ми бачимо, що отримали систему, якій коефіцієнти не співпали не за знаком, не за числом. Тому домножимо перше рівняння на мінус 6. Отримаємо таку систему. Мінус 30х плюс 12. Дорівня мінус 54. Друге, друге рівняння у системі залишається без змін. 3х мінус 12 дорівнює 27. Додаємо ці рівняння у системі і отримаємо мінус 27х. Плюс 12 і мінус 12 буде 0 і мінус 54. Плюс 27 буде мінус 27. Тобто х дорівнює 1. Підставляємо у е якесь рівняння, де ми вже спростили. Підставляємо наше, наше знайдене х і знаходимо y. Ми будемо підставляти ось у це рівняння. 5 помножити на 1 мінус 2 у дорівнює 9. Мінус 2х дорівнює 9 мінус 5. Мінус 2 y дорівнює 4. Урівнює мінус 2. Тобто, відповідь цієї системи ми знайшли, це буде 1 мінус 2. Таким чином, ми сьогодні з вами познайомилася, як я розв'язувати лінійною систем, системи лінійних рівнянь. Методом додавання я бажаю вам успіхів на все добре.